Попри відсутність активних бойових дій у Чернігівській області, поліція нагадує, що війна не закінчилася і мешканцям слід бути пильними. Підвищену увагу варто приділити підозрілим особам. Якщо ви помітили підозрілу особу, яка здійснює фото чи відеофіксацію об'єктів критичної інфраструктури або закладів у місті, поводиться підозріло, то варто негайно звернутися до поліції, за можливості повідомити правоохоронцям прикмети цієї особи, о що вона була вдягнена, яка вона на вигляд і якого приблизно віку. Що швидше ви звернетеся по допомогу до правоохоронців, то швидше вони зможуть відреагувати та приїхати на місце і розібратися в цій ситуації. Прилузькі правоохоронці повідомляють, що окрім підозрілих осіб, мешканцям слід пильнувати і залишені без нагляду предмети, які викликають підозру. Якщо ви побачили предмет, який видається вам підозрілим, це може бути пакунок, коробка, пакет або предмет, який схожий на вибуховий пристрій, то не слід до нього наближатися, а навпаки краще відійти на безпечну відстань і зателефонувати до поліції. На місце прибудуть поліцейські та вибухотехніки. Вони обстежать пакунок або предмет, який видався вам підозрілий, і якщо він дійсно може становити якусь небезпеку, то вони його знешкодять у безпечний спосіб.